уряд не має боргів перед бюджетниками. Цьому депутатів запевнив перший віце-прем'єр Сергій Арбузов. Навпаки, вони скоротилися на 13%. Що стосується соціальних виплат, зокрема, з догляду за дитиною, то поточних боргів також не існує. Про наявність боргових зобов'язань говорила опозиція. Народний депутат Олександра Кужель з «Батьківщини» навіть вступила в словесну дискусію з першим віце-прем'єром. Як ви будете погашати заборгованість? Мільярд по заробітній платі 2013. Мільярд соціальних виплат по лікарняним 217 мільйонів тільки жінкам, які народили дітей. А що стосується заборгованості? Щоб ви знали, що заборгованість в бюджетній сфері немає місця. Заборгованість по підприємствам державним і іншої власності скоротилась на 13%. Я минулого тижня проводив нараду селекторну і відповідав на це запитання. Що стосується соціальної допомоги, ми не маємо тривалих якихось заборгованостей, ми все закриваємо вчасно.